І іноді людей запитують, там, що краще, дефолт чи ціна на газ. Люди відповідають, да, хай буде дефолт. Да ні в якому разі це неможливо допустити. Дефолт, я думаю, що ті, хто пам'ятає 90-ті роки, вони пам'ятають, що таке дефолт. Це там миттєве знецінення заощаджень, це миттєве зростання заробітних плат, зростання цін.